Господи, я хочу бути Дівою Марією. Візьми мене в свої жони. Ти знаєш, скільки в мене зараз питань виникло? В мене несеться останнім часом все стрімко, особисте життя в тому числі. Бути з генієм – це як? Це був космічний союз. Це було як вийти заміж. Я погодилась, але в останній момент сказала, що ні. Він старший за тебе. Майже на 20 років. Я наголошую, мені 31. Кліп «Серце». Де знімати в церкві? Чи я була? Де я Сергія? Посадити мене на трон. Тебе не злякало таке обурення церкви? По суті, вони зробили нам безкоштовний піар. Скандали, суперечки з Вакарчуком були? Я декілька разів сказала, що я не хочу, щоб моя музика звучала як Океан Ельзи. Не боялася образити генія? Ти не боїшся когось образити? Це було зайве питання. Всім привіт! Я знаю, ви довго чекали цей день. Можливо, не чекали, але чекала його я. Ми знов повертаємо екзамен на мій канал. І я страшенно тішуся, що ми робимо це завдяки тому, що є сміливі артисти, які сьогодні погоджуються на інтерв'ю. Бо все дедалі це стає складніше. Я, власне, їх розумію. Сьогодні всі бояться давати відверті інтерв'ю, тому що самі знаєте, що відбувається з публічними людьми. Вони стають головною мішенью. Але цю артистку я дуже давно чекала, знаючи, що вона, власне, не боїться нічого, виходячи з тих рідкісних інтерв'ю, які вона дала за своє життя і свою кар'єру. Тому я дуже рада сказати цю фразу. Я Маша Єфросиніна, і сьогодні екзамен на відвертість складає Христина Соловій. Привіт, Маша. Привіт. Сьогодні екзамен на відвертість складає гімназистка Дрогобицької гімназії. Слово «екзамен» так діє, да, коли кажеш? Так, я зразу згадала навіть не гімназію, а те, як я втікала на стрілки з дівчатами з іншої школи перед екзаменом в музичній школі. Мені треба було все встигати, бо я перейшла в гімназію не одразу. Ти справляєш враження абсолютно безстрашної людини, виходячи з тих матеріалів, що я подивилася про тебе. Ти, мені здається, одна з небагатьох сьогодні, хто не боїться сказати те, що думає. А який сенс жити це життя і не казати те, що ти думаєш, і не робити те, що ти хочеш, зраджувати своїм бажанням? Я з тобою повністю погоджуюся, і ця фраза була моїм лейтмотивом життя, і я досі намагаюся її притримуватися, але дуже змінилося ставлення до публічних людей, артистів, тому що сьогодні немає взагалі нормативу сприйняття об'єктивно того, що вони кажуть. Сьогодні перша рефлексія на все сказане, на жаль, агресивна. Я ж не скажу, що мене ця хвиля не торкалася і не змивала. Так, да, сьогодні, дивись сценарій про це. Але про твоє налаштування. Моє налаштування, я тобі скажу, мені важливо залишатися собою всупереч всьому, що на мене льється. І я знаю, хто я знаю, куди я йду. І бачу те місце, куди я хочу прийти. Тому тим цікавіше поговорити. Тому що я взагалі екзамен сприймаю як можливість розкрити людину через її погляди. Звісно, через її історію, яку вона про себе сама артикулює. Але все ж таки і погляд. Перед тим, як ми перейдемо до розмови, я дуже хочу подякувати інноваційному парку Unit City за нашу сьогоднішню чудову локацію. Дякую. Я б хотіла з тобою почати з обговорення Євробачення. Як трапляється у нас нацвідбір Євробачення, так обов'язково щось летить. Твоє на сьогоднішній день, твоя думка, має відбуватися Євробачення взагалі? Нацвідбір? Має відбуватися. Або Україна нацвідбір, брати участь? Має відбуватися нацвідбір. Не думаю, що настільки великими зусиллями фінансовими з боку держави. Тому що в інших країнах ми спостерігаємо, що це проходить набагато більш скромно. І чомусь Україна завжди дуже збуджувалася на цей конкурс Євробачення. Мені це не зрозуміло, але я завжди слідкую. Я була в нацжурі в 2019 році від України. І в Твіттері ти коментувала? Ну, це я просто мала вільний вечір, і щось ми там випили з подругами вина, і я почала коментувати в Твіттері.
розумієш, добре, що ти мене не питаєш, чому я не пішла на Євробачення. Тому що я відмовилась, і за це не дуже добре в мене закінчилося спілкування з Дімою Шуровим, який мене дуже запрошував і чекав вже третій рік. Я просто не встигаю з цим всім об'ємом всього, що я запланувала, що я хочу і що в мене несеться. Цього року запрошував? Так. Цього року, минулого року. Минулого року я відмовилась, цього року я погодилась, але в останній момент сказала, що ні, тому що не встигаю. Тільки через це? Тільки через це, тому що я розумію, який це об'єм роботи, який це об'єм ресурсу. Але якщо ти потрапляєш, якщо ти виграєш або потрапляєш в п'ятірку, і? Ну, ти один рік будеш мати велике охоплення, я не знаю, що ще, великі аудиторії, європейську аудиторію. Коли я дивлюся на Руслану і Джамалу, можливо, Руслана в меншій ступені. Я думаю, це все можна перевірити легко. Джамала прям міжнародна зірка. Міжнародна зірка. Якби... Я обожнюю Джамалу, обожнюю. Але у нас є така проста перевірочка, як стрімінги музичні. І хто скільки слухає, ну, скільки артисти отримують прослуховувань. І Євробачення – це завжди ось такий скачок, а потім ось такий спад. Чому цікаво? Тому що це пісня одного року. Ну, а Манескін. Правильно, він Манескін? Манескін. Ну, от. Да. Ну, я його теж іноді слухаю. Правда, мене мої колеги-музиканти засуджують за це. Ну, мої музиканти за мій бенд. Ну, є випадки. Є випадки. Я слухаю Сальвадора Собрала досі. І багатьох переможців і непереможців, там, взагалі, з Хорватії, з якогось 2007 року. Та навіть, року. Мені здається, для артиста те, що тебе почує весь світ. Я була ведучою 50-го Євробачення, в мене чашечки коліні, знаєш, вилітали 150 мільйонів, тебе дивиться. Ніяким чином не знецінюю Євробачення як конкурс, як політичний інструмент. Ага. На європейській арені. Безумовно. Ми мусимо всі це розуміти. І пісня, яка представляє Україну на Євробаченні, до неї просто приходить вся велика колективна українська родина. І ми вирішуємо, кого ми випускаємо. Да-да-да. Яку дочку, якого сина. І це серйозно. Це для нас дуже серйозно. Тому, дивись, ти мене запитувала, чи тільки тому, що в мене не було часу, я відмовилась. Не тільки тому, а тому, що в мене не було співпали так обставини, щоб я мала можливість написати відповідну пісню, яка буде гідна перемоги на Євробаченні. А я не зарікаюсь, якщо я напишу таку пісню, яка достойна перемоги на Євробаченні, я це відчую, а в мене дуже хороше чуття в цьому сенсі. В мене був хороший вчитель і не один. І я думаю, що тоді я скажу, що я йду на Євробачення. Тобто ти відмовилася не через те, що ти, наприклад, обрала роботу в Україні, бо в тебе ні, було багато виступів, ні. А ти не захотіла не встигала підготуватися. Так, коли я погодилася, я думала, що я з усім справлюся. Але в мене несеться останнім часом дуже все стрімко. І особисте життя в тому числі. І мені хочеться насолоджуватись життям, а не тільки працювати як коняка. Ти знаєш, скільки в мене зараз питань виникло в правій півкулі і в лівій, але все поступово. Не знаю. Чого я проговорила про... Заговорила, почала з Євробачення, окей. Мені трапилася твоя фраза з інтерв'ю «Апострофу». Українські артисти не потрібні Європі. Я знаю, чому українські артисти їздять в тури Європою, бо там немає війни, їм там класно. Я б хотіла це з тобою проговорити, бо ти ж теж їздила в європейський тур так. На початку великого вторгнення. І ці висновки «Апострофу» ти зробила після цих турів? Я зробила їх в турі. Що? Інтерв'ю «Апострофа» була в Брюсселі, по-моєму. Ми виступали для українців, які втекли від війни. Європейської публіки було дуже мало. Тоді ми не розуміли, що... Тоді ми нічого не розуміли, мало що відчували, тому що ми живемо в перманентному стресі весь час. І я відчувала декілька разів на декількох фестивалях, на декількох виступах, що
От коли було українців дійсно дуже мало, це Гамбург, точно, 2022 рік, квітень, здається, я відчувала, як люди просто торчали від моєї музики. Да. І я їм казала, що Ukraine have a strong culture. І вони це відчували, і я це бачила. І в нас була синергія така прям ух. В інших містах, я не знаю, чи це було пов'язано з концертами і з специфікою організації всього дійства, я цього не відчула. Я не відчула, що ми потрібні. Люди приходили тому, що хтось приїхав до них з України. Вони там в Україні ніколи в житті би не сходили на мій концерт. Розумієш, про що я, так? Чому? Ну, є такі люди. А там, типу, які ходять на концерти, тому що хтось приїжджає з України для того, щоб відчути себе як вдома. В той час, коли ми з тобою намагаємося зробити щось, висвітлити якомога більше цю війну в Україні і за її межами. Але ж більшість артистів ще збирає, кошти. І я збираю. І за кордоном. І всі мої концерти благодійні були. Так, я не про це говорю. Я говорю про залученість, про включеність, про емоційну складову, про культурну складову і про цінність цього всього. Поясни, я не розумію. Тобто моя логіка в тому, логіка або артистів логіка в тому, коли вони їдуть в турне. Так. Причому вони роблять це по кілька кол, це правда, кіл. Що вони їдуть туди, мовляв, там люди дуже, ну, з жагою великою приходять, збираються повні зали, і артисти повертаються з грошима, закуповують там все, що потрібно. Які артисти? ЗСУ. Скажи, про яких артистів зараз ти говориш, хто привозить з європейських турів? Півоваров. Півоваров. Так. Ще? Ну, ті самі Альона з Джері Хейл, я сама бачила, що, що вони виступають постійно. І Джері Хейл при цьому, ну, Яна, ти мене вибач, будь ласка, бо це приватна була розмова. Вона жила в хостелах. Так. Да. Ну. Я теж жила в дуже скромних умовах, коли в мене але був німецький тур. Але вона казала, що я можу зібрати тут кошти, в Україні не можу. Так само, як і ти, бо там не дуже ходять на наші дивись, концерти. Я не говорю зараз про кошти. Я говорю про сенс цих концертів, як культури української, яка відбувається в Європі. Я вірю, що Яна, і що Пивоваров, і що Альона, і я теж збирала і приносила ці кошти, і я закуповувала на це амуніцію. Так. Разом зі своєю командою, з моєю піарницею Софією, яка мені допомагає в цьому. Хіба не для цього лише в тури їздять артисти зараз? Українська культура мусить відбуватися в час війни. Це не про гроші, не тільки про гроші. Те, що я роблю, їздячи на фронт і даючи концерти безкоштовні для наших військових, в моєму розумінні, це більше про відбування культури в час війни, ніж зібрати гроші. Хтось може зібрати більше грошей і легше, ніж я, даючи купу концертів. Питання в тому і сенс в тому – знайти спосіб, в якому ти можеш бути більш залученим, більш корисним. А не так, щоб ти просто знайшов якесь заняття собі до душі, і щоб від тебе відстали, тому що ти хороший. Бо ти допомагаєш армії. Це більше звучить не як позиція артиста, а як особистісна позиція. Це громадянська позиція. Громадянська позиція. Угу. Ти просто писала, що європейцям не потрібні. Ми зараз з тобою говоримо про те, що ми говорили ти маєш про європейців, на увазі, що так. Європейцям вони не потрібні. Дивись, Європа дуже сита. І ми, коли приїжджаємо туди, ми розуміємо, що їх важко чимось здивувати. І їх більш здивує, напевно, фільм «20 днів в Маріуполі». Що, власне, і відбулося, бо вони бафту отримали так. Ніж українські артисти, які життєрадісно транслюють українську культуру. Тобто він не цікавий? Їм треба щось вражаюче, їм треба чорне дзеркало. Вони не знають, що таке війна. Їм треба це показати, їм треба це відчути. Тобто як тобі не цікаво музикою, поїхати до українців, які там вже асимілювалися і, в принципі, живуть спокійним цікаво, життям? Мені цікаво, виключно з того огляду, що я хочу заробити гроші для того, щоб закупити амуніцію. Але не для того, щоб ні розважати українців за кордоном, ні захопити європейську аудиторію своєю творчістю. Моє місце тут, я вибрала це дуже давно, і ще там з дуже юних років.
І я хочу розвивати українську культуру, тому що тут є дуже багато роботи. Мене, мене не цікавить європейський ринок чи світовий загалом. А як ти збираєш гроші зараз? Як я збираю гроші? З концертів. Україні, з роялті, в Україні. Так. І зараз ми готуємося до виїзду в тур по Штатах. Отам я планую постригти їх нормально. Тобто це не про культуру, це про збори. Ні, це все про культурну дипломацію. Це угу. все про культуру, але в Штатах набагато більша ймовірність зібрати якусь пристойну, серйозну суму і допомогти армії. Але я розумію, що це не моя основна функція – збирати гроші. Ми просто не можемо розслаблятися, я не можу, наприклад, я могла би це витрачати на себе. На платтячка, на туфельки, на сумочки. Я дівчинка, мені це все подобається. Але я не можу собі цього дозволити. Я не буду це носити. Я буду скромніше. Я знаю, як це зробити. Я знаю, як зробити так, щоб виглядало, що це щось дуже дороге, але насправді це дуже бюджетно. Я можу навіть на секонд піти. Давно була на секонді? Давно була на секонді. Ну, зараз скажу тобі. Half price – це не секонд, але... Ну, близько. Буваєш мені там. Подобається, я можу там знайти, особливо в дитячому відділі. Ну, звісно, скільки ти, 40 кілограмів вбив, да? 41-42. 40, ну, це міняє, звідки спить. Да. Ти, мабуть, що помітила, як і всі ми, що під час Великої війни вибух просто молодих артистів. Їх з'явилося дуже багато. Ти слідкуєш за цією тенденцією? Да. Якщо так, кого слухаєш? А всіх? Ну, хто я слухаю всі, майже релізи, які виходять мого, я не знаю, як це називати, прорив. Угу. Це Клавдія Петрівна, мені дуже угу. вона заходить. Незмінно слухаю Латексфауну, Курган і Агрегат. Крихітка просто ніколи не виходила з мого плейлиста. Крихітка Цахис, колишня. Угу. Так, так. А що ще? А Клавдія Петрівна, як ти думаєш, це хто? Є в тебе припущення? А мене ще якось не цікавиться. Це, я, знаєш, дуже хочу, щоб людей не цікавило моє особисте життя більше, ніж моя творчість. І так само мене абсолютно не бадрує, як каже мій тато, хто така Клавдія Петрівна. Клавдія Петрівна – це, як там, героїня роману Володимира Винниченка. І хай буде так. Я думала про тебе сьогодні зранку в душі. Дивовижно. І мені завжди, завжди цікаво, як фігура, особистість, персонаж, як тобі більше близько, який стає відомим, популярним, ну, скажімо так, раніше нас називали зірками, сьогодні в мене язик не, ні, сьогодні не зірки. Повертається сьогодні зірки так на сказати. Фронті. Взагалі нас повністю, да. Ми свої, скажімо, всі регалії віддали тим, хто нас захищає. Але мені більш підходять публічні люди. Але менше з тим, якщо апелювати ранішніми фігурами мовлення, то це зірки, люди, на яких всі софіти отак направлені. І в шоу-бізнесі, я в ньому дуже давно, майже 30 років, завжди були свої закони. Mm-hmm. І вони очевидні були в тому, що ти граєш на те, що всім подобається. Mm-hmm. Це ж не про це мене. Це так, популярна музика і таке інше. Твоя біографія в публічному, культурному прошарку, в сфері взагалі те, що називається шоу-бізнесом, почалася 10 років тому. З найпопсовішого взагалі шоу «Голос». Ну, це ж... Ні, найпопсовіший був тоді «Х-фактор». Ну, не треба вже так. Я, до речі, не поплюжу слово «попса», тому що для мене це від слова «популярність». Так, ну, є два і це був прайм-тайм, і прайм-тайм вихідного дня. Це означає, що це от найпопулярнішого. Добре, викреслимо попсовий. Але ти всі ці 10 років отримала планку, що ти за дужками всіх законів. Я тобі навіть скажу, як я це для себе пояснила. Я хочу бути
поп-музикою в альтернативі і альтернативою для поп-музики. Я хочу бути по золотій середині. Мій альбом називається «Роза Вінторум». Угу. Я в пошуку завжди. Але лемківські мотиви – це взагалі не про золоту середину, це взагалі більше… Лемківські мотиви – це пам'ятник моїй батьківщині. Це зовсім не про попсу. Це взагалі не про шоу-бізнес. Так. Ну, те, що цей альбом отримав купу премій, там, нагород, це мене здивувало. Тому що я не планувала ставати співачкою, коли я записувала цей альбом. Я не планувала бути частиною цього, як ти це назвала? Ну, шоу-бізнес. Ну, шоу-бізнес не хочу. Але ж в «Голос» пішла. Ну, в «Голос» я пішла для того, щоб прозвучало не его моє, я співачка, а моє его, я лемкиня. Я хочу, щоб лемківські пісні, щоб люди навіть, які чули ці пісні, да, щоб вони знали, що вони лемківські. Угу. Розумієш? Це в мене місія така була. І не тільки через хор лемковину. Ти сама її собі визначила? Я її відчула просто. Угу. Відчула через пісню. Через лемківську пісню, коли я вперше почула. І в мене дуже трагічна родинна історія. Мій дід, від котрого в мене лемківське походження, він помер, коли мамі було 11 років. Його виселили, він був музикантом, він грав в оперному театрі львівському на Гобої і помер в 36, бо його захворіли кагебісти на шизофренію. Його побили, відправили в психлікарню, і там він і помер. Мама приходила до нього, і він вже був практично непридатний для розмови навіть. І ці пісні, які мені не співала ні мама, ні бабуся, тому що лемківської бабусі я не застала. Я просто їх чула в інтернеті, в Ютубі, я їх шукала. І в мене переверталось все всередині. До мене приходила мамина, моя однокласниця і моя мама, її мама, вони дружили. Вона приходить до нас і каже: «Христинка, а що ти не йдеш в рандеву, там такі гарні дівчата ходять, а мені вже, ні дівчат, нічого не треба, мені треба тільки лемківські пісні». Це такий кабак в Дрогобичі. Я ж в Дрогобичі родилась. Це типу клуб? Ні, це типу ресторан, в якому можна замовити дирини, півасик, вінішко. І знайти хлопця. Ну, а як же? Ага. Через те тобі пропонували піти? Так, да, ну це ж типу якби стандартна історія, ти закінчиш школу. Я просто знала, що потім я буду тусити з іншого рівня з чуваками. Тому співала після. Добре? Слухай, ну десь так, десь я теж це відчувала, не буду кривити душею. Це круто, що ти це розуміла. Я відчувала, що я варта краще. Тож моє питання, воно більше до того, оці 10 років, артисти ж це дуже нетерпляча людина. Всім треба одразу у всі чарти потрапити, все-все-все. І от коли для мене просто, коли артист приходить на «Голос», це значить, він декларує, що він хоче бути великою зіркою, вірить в свою удачу і таке інше. Я не пересічний артист. І мені, як я вже сказала тобі, з концепцією мого его, чому я прийшла на «Голос», чому я хотіла декларувати лемківську пісню спочатку, а не свій талант, тому що в мене доволі пересічний талант, доволі пересічний голос, тембр голосу і вокальні дані. Це те, що ти помав, Пономарьов, на увазі, казавши, що ти можеш нам багато різних жанрів заспівати? Мені здається, що ви можете співати, тому що, мається на увазі, крім народних тем, народних пісень, можете співати ще і естрадні пісні. Чомусь так мені здалося. Я би заспівала, але мій майбутній тренер проти, і я утримаюсь. Я можу, але я не хочу. Я не хотіла це розвивати. Мені цікаво самовиражатись в музиці. Коли я пишу свої пісні, це завжди про житті історії. Коли я співаю лемківські пісні, це завжди моя інтерпретація, як я це відчуваю. Угу. Якщо це не резонує з аудиторією, з людьми, значить я самодурством займаюся, я не маю тут що робити. В це я вірю на етапі походу в «Голос». А от на етапі, коли ти зрозуміла, що ось вона популярність, привіт, тебе за руку взяв
сам Вакарчук. Ти одразу стала на тебе, направили ті самі софіти, які підсвітили те, що мені народжується некомфортно нова зірка. Мені було дуже некомфортно. Я в перших турах сходила з розуму і билась головою об стіну. Чого? Мені так важко було. А що важко? Важко було витримати світло софітів. Важко було... я ж, по суті, це був перший рік, коли я відірвалась від дому. Важко було жити самій. Важко було витримати такий об'єм відповідальності і очікувань, які до мене з'явились. А які ти відчувала очікування до себе? Про корону української святості. Що це означає? Якщо ти співаєш лемківські пісні, значить ти маєш виходити в народному строї. Значить ти не маєш, не знаю що, говорити поганих слів. Не маєш одягатися сексуально. Не маєш то-то-то-то-то, бо у людей вже є якісь кліше і очікування до тебе. А я жива людина. Я не хотіла, в мене не було плану, в нас не було бізнес-стратегії, як зробити мене популярною ні в Святослава, ні в Мілоша, ні в їхньої команди. Зрештою, ми до цього можемо повернутися ще детальніше, що для мене так була я би хотіла співпраця до цього зі піти. Святославом. Я б хотіла до цього піти, бо мені цікавий той шлях. Тобто кінцева моя точка в тому, сьогодні, ми можемо в неї зараз зазирнути в цю точку, дослухай мене, в тому, що сьогодні мені здається, що коли так сильно трансформується те, взагалі, що ми вже не можемо ворухнути язиком, сказати шоу-бізнес, бо це вже не шоу-бізнес, а щось інше. Сьогоднішній час ніби і є твій час. Так і є. Ти це відчуваєш. А вже ж. Тобто ти можеш... Я нарешті можу насолоджуватися своєю кар'єрою. На відміну від тих, хто був отакими і сьогодні просто не існує. Сказати, що настав твій час. Так. І оці... Ти це могла спрогнозувати? Ні. Чи це дійсно ми можемо сказати пафосну річ? Я просто була вірна своїм принципам. Я була вірна своїм принципам. Я мала страх десь піти наперекір своїм принципам. Він був доволі сильний. Страх чи спокусу? Страх. Угу. Страх. Якщо я піду всупереч своїм принципам, значить я перестану бути собою. Значить я продамся, значить я зроблю якісь, впаду, одним словом. Зрадиш собі. Зраджу собі, да. І це для мене було найстрашніше. Я могла витерпіти все. Я могла витерпіти тишу, бездіяльність, я не знаю, якісь скандали, образи з авторитетними для мене людьми, але не зраду собі. Скандали, суперечки з Вакарчуком були? Скандалів не було, але є... Це дуже такий... Я навіть... Зараз мені некомфортно про це говорити, тому що Святослав дуже закрита людина. І між нами була дуже сильна емоційна близькість. В якийсь момент я не проконтролювала це, я навіть не можу згадати, я декілька разів пробувала з ним про це говорити, але він дуже закрився і вигородив між нами стіну. Таку коли дистанцію. Відчув цю близькість емоційну? Я не знаю. Ні, я думаю, що це було від мене щось на кшталт якогось необережного висловлювання. Щось про мій юнацький максималізм. Я декілька разів сказала, що я не хочу, щоб моя музика звучала як «Океан Ельзи» чи як «Жива вода 2». Я хочу шукати себе. Ти так себе. Сказала Вакарчуку? Так. Да. І я думаю, що це образило. Але я настільки вдячна йому, за все, що він встиг зробити за цей рік, за всі його поради, за всі його протекції. Їх не так багато було, але вони були дуже такі, знаєш, точкові і правильні, і визначальні. Як ти думаєш сама, чи, можливо, ти знаєш, можливо, він тобі казав, чому саме ти стала його підопічною? Ні. Я дуже хотіла від нього почути це, і він мені не сказав. Але з позиції часу я зараз розумію, що тому що я пишу пісні. У нього фаворитом на «Голосі країни» був Отар Німсадзе. Це грузин, який виконував зі мною пісню «Ой, очі, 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 дівочі, чорні очі». Не будеш спати ні в день, ні в ночі, всіх.
Потім був Ігор Грихоцький, переможець «Голосу». Взагалі він до мене ще пообіцяв продюсувати Соню Сухорукову. Хто там ще був? Віталіна Мусієнко. Я так розумію зараз, просто співставивши усі факти, що ці люди не пишуть своїх пісень. І йому просто не було, що їм дати. А ми, ну, тобто, я думаю, що він вбачав себе в мені якоюсь мірою. І через це і виникла у нас ця емоційна близькість. Коли ти досягаєш рівня, як Святослав, високого рівня, і зустрічаєш когось, хто приходить в цю сферу, тобі хочеться допомогти. Він відчував себе в ресурсі мені допомогти. І він мені допоміг. Що відчула ти, коли він запропонував тобі продюсування? Це було, як, чесно кажучи, як вийти заміж. Тому що він мене якось це так дуже строго і серйозно сформулював. Ти готова, щоб музика була в тебе на першому місці в житті? Не особисте, не хлопці, не розваги, не гроші, а саме музика. Саме це, щоб стало справою твого життя. І я так все зжалася, пам'ятаю, я кажу, я готова. От тільки батьку не додала в кінці. Так відчувала себе по відношенню? Я відчувала його своїм хрещеним батьком, ну, в шоу-бізнесі, як ти кажеш. Він взяв мене за руку і провів такими, знаєш, найнебезпечнішими дорогами. Ну, просто він нікого не продюсував. Оце спершу у всіх. Я не відчуваю в собі сили, викликало, що я зможу коли-небудь когось продюсувати. Я думаю, було б добре, якби мені своїх сил на свою творчість вистачило. Але я не зарікаюсь, тому що я відчуваю, як мій ресурс зростає в геометричній прогресії з кожним роком. І я думала, що це піде на спад після Лемківського альбому. Навіть, ну, там, після любого друга, я його якось дуже болісно пережила. Але все якось розростається, як дерево. Щось таке дав тобі Вакарчук як продюсер, як безумовно один з найталановитіших артистів сьогодення, як артистці? Це були якісь професійні цінні поради, дуже прості, але сказані в правильний час, в правильному місці. І я часто спілкуюся з внутрішнім Святославом всередині себе, знаєш? Тому що в нас немає зараз хорошого спілкування, на жаль, мені дуже прикро за це, але я думаю, що час все розставить на свої місця, і ми зможемо поговорити. І перейти на ти, тому що я говорю до нього, звертаюся досі на ви за весь цей час. А він до тебе? На ти. Ти ніде не коментуєш причини вашого розриву. Там у нас немає причин. Закінчився контракт, насправді закінчився, і я чекала, коли він закінчиться. Ну, але от і зараз ти кажеш, що ви нормально не спілкуєтеся, на жаль. Ну, тобто ти даєш все одно сигнали про те, що не так легко було це розставання. Маша, я пішла із цієї співпраці повністю на своїх умовах. Це все, що я можу тобі сказати. Тобто всі права, всі на тобі, все на тобі. Це тому, що дійсно закрито контрактом, чи ти не хочеш це обговорювати по ряду причин? Я вважаю, що це справедливо. Те, що ти пішла на своїх умовах, чи так, це не хочеш говорити? Так, те, що я пішла на своїх умовах. Ну, ти зараз просто відповідаєш, як Вакарчук. От я бачу долю майстра в тобі, розумієш? Ну, я ж казала, що це мій вчитель. Я не хочу говорити за нього. Абсолютно. Мені важливо, що він думає про мене. Мені важливо, що він скаже про мене. Я буду вдячна йому до кінця життя. От... І все, що я могла сказати, я сказала. Йому? Тобі. Я зараз собі нагадую, я зараз одягну ковдру бабушки Сави. Отакої от. А, ну давай. І скажу, чому всі
коли сходяться в дуети. Всі такі щасливі, класні, тримаються за руки. Це Христина Соловій. У нас не було дуету. Да ні, ну диви, ми всі, я працювала з партнером, всі друзі. А коли всі розходяться, я хочеш не коментую. Хочеш почути мою це думку? Це нечесно. Мою всі позицію. Так говорять. Чому? Я тобі скажу. Я можу говорити виключно за себе. Я не витерпіла його закритості. Я була готова до діалогу. Ми спілкувалися останній раз через юристів. Добре, підемо тоді в арифметику. Арифметика, хронологія говорить, що в жовтні 23-го року ви закінчили співпрацю зі Святославом. Ти написала пост 17 жовтня. А вже 20 жовтня в тебе вийшла спільна робота з Сергієм Жаданом. Це так супер близькі дати, одна до одної. Ну так співпало. Так не буває. Ну, правда, співпало, тому що мій контракт закінчився ще рік тому. Ми рік не могли погодити, як нам розійтися і як мені забрати свої права. Ну, в людей, яких нормальні стосунки, не буває так, що рік юристи тусять. Я перепрошую. Я сказала, що у нас нормальні стосунки зі Святославом. Ну, ти сказала, що... Я сказала, що я йому за все вдячна. Я пішла на своїх умовах. Але я не можу сказати, що це ті стосунки, яких би я хотіла при завершенні співпраці зі своїм продюсером. Який тобі багато дав, багато чого змінив. Багато чого не зрозумів про мене. Що, наприклад? Що, наприклад? Ти знаєш, я про це не думала. Це хороше питання, і воно складне. Але ж він буде це слухати, скоріше за все. Може, йому треба це почути? П'ярниця йому точно покаже це інтерв'ю. Але, можливо, це треба йому і почути. Я думала, що він бачить в мені своє дзеркало, і я можу йому сказати все, що я думаю, і це не перейде на особистості. І про емоційний зв'язок, а я його дуже добре пам'ятаю і дуже його відчуваю досі, я можу його відтворити в пам'яті. Очевидно, що мені би хотілося знати, що його так сильно зачепило в нашому спілкуванні. Але я не буду ініціювати цю розмову, я чекаю його. Ну, можливо, завдяки цій розмові і дочекаєшся. Можливо. А може і ні. Як це завжди бувало зі Святославом. Останні 5 років практично я була одна. Ми не спілкувались. Продюсування, по суті, все і так було на мені. Я обирала команду, я розпоряджалась бюджетами, але в мене була завжди підтримка фінансова. І вона була достатньою для того, щоб я могла залишатися на плаву. З боку продюсера? Угу. За це я йому вдячна. Можливо, якби не ця підтримка, та неможливо точно. Такої артистки, як Христина Соловій, вже би не існувала до цього часу. Це цікаво, до речі, дуже. Але це, якщо хочеш знати, все одно. Насправді, я зараз роблю велику помилку, я не маю права за контрактом цього говорити. А це заборона за контрактом, говорити про ваш союз творчий. Про фінансові справи говорити не можна. Щоб закінчити тему зі Святославом, в мене одне питання, яке кидає місток на іншу тему. Оп! Кліп «Юність» вийшов коли в своєму прекрасному житті з неймовірним героєм ліричним в твоєму тому кліпі. Напівдорого. Ще був за часів продюсування Святослава тебе?
Так, але він не мав до цього відношення. Тобто ти не мала узгоджувати це? Ні, я ніколи з ним не узгоджувала ідеї. Це я узгоджувала з ним ідеї перших трьох кліпів, потім ні. Він просто не відповідав мені, коли я писала і запитувала у нього. В тебе є пояснення, чому він так робив? Я думаю, він доволі зайнята людина, і в нього не вистачало на мене часу. Це зрозуміло, що ти так думаєш. Ти крута. От ти вже справжній шоу-бізнес. Я тебе цим якось огорчу, але те, що ти знаєш ці закони, це вже круто. Молодець. Ти тримаєш слово і дотримуєшся контракту. Щоб трохи видихнути і перейти до іншого, скажімо, полюсу, дуже прикольна річ сталася зі мною в проекції тебе, тому що в якийсь день я собі щось роблю, відкриваю Директ, а всі мені: «Ах ти, сволота, чому не коментуєш Христину Соловій?» Знаєш, це ті моменти, коли в тебе починає... Це коли Юлія вийшла? Ні-ні-ні, коли тебе починає сіпати уки, ти думаєш: «Господи, що я пропустила, поки ніч йшла?» Мова йде про те, що страшенно обурилася наша спільнота вся за те, що доведеться зараз мені марати язика і вимовляти ці прізвища. Дружина Скова, фігуристка Тетяна Навка, використала твою пісню в льодовому шоу. Люди дуже хотіли, щоб всі публічні люди висловилися, захистили тощо. Так сильно це обурило наших людей. Хочу знати твою проєкцію на цю ситуацію, як це відбулося, що сталося? Я була в дуже пригніченому стані, мені довелося перенести свій тур, який мав відбутися весною. Через це? Ні, не через це. Угу. Ніяким чином не через це. І мені, значить, починають всі присилати це відео. Я думаю, блін, що ж я можу зробити? Що за відео, де пояснимо всім? Вона виступала свою фігурну цю всю... Та. Під твою пісню. Під мою пісню, перекладену, навіть не перекладену, а там була нова версія російською мовою. Що це там? Держи меня нежно, что-нибудь такое. Ответного чувства, та-та-та-та-та. Якийсь такий, знаєш, як русский романс. Воно звучить як русский романс там. Я не змогла просто подивитися. Я просто, вибач. Я подивилась. Мене знудило. Я пішла, попила води, подивилась ще раз, походила з цим тиждень. Це підписники прислали, да, так? Да. Ну, вони позначали мене безперервно просто. І це от зараз... Я думаю, я що, не буду реагувати? Ні... Ну, що я можу зробити? Я ж не можу подати на них в суд. В який суд, бляха-муха? Да. В який суд я на них подам? І я розумію, що мою пісню, якщо вона куди-небудь поїде з цим своїм грьобаним шоу в яку-небудь іншу країну, будуть сприймати як часть русської культури велика і могуча. Я не можу цього допустити. Я не можу цього прийняти, я не можу з цим погодитись. Так, в нас війна, так, в нас є дуже багато інших важливіших справ, але це моя історія, і я це буду відстоювати. У мене немає дітей, в мене є пісні. Тримається мій первісток. Абсолютно так. Це мій первісток, це твоя, розумієш? Ну, це ти. Да. І, ну, типу, не хочеться порівнювати зі зґвалтуванням, знаєш, але це щось дуже близько до цього. І я готова задіювати всі ресурси, всі знайомства, всіх людей, хто мені захоче і зможе в цьому допомогти, а я знайшла вже не одних. А що можна зробити з цим? Я не хочу, щоб ми зараз на цьому... Ну, її можна якось, ну, привернути. Можна арештувати майно. Можна арештувати майно. Можна притягнути до відповідальності, можна. Угу. Не так, що це буде швидко, не так, що це буде легко, але можна, і я це зроблю. Більше того, я наголошую на тому, що там була не тільки моя пісня. Вони просто ганебно крадуть нашу культурну спадщину. Це Щедрик Леонтовича, це мелодія Скорика. І серед них моя пісня «Тримай». Мені, звісно, з одного боку лестить, що вона там опинилась. Але, ну, розумієш сама. Тобто ти це не кидаєш, цю справу? Я не кидаю цю справу, я нею займаюся. Круто.
4 роки тому в інтерв'ю Яніні Соколовій на питання, чи мистецтво поза політикою, ти відповіла, що однозначної відповіді немає. Що б ти відповіла сьогодні на таке питання? Це інтерв'ю було до війни. Так, звісно. Я тому і питаю, яка сьогодні в тебе відповідь мистецтво на таке питання? Мистецтво не може бути поза політикою, тому що митець потрібен своїй країні тоді, коли його голос зливається з криком його нації. І все. І тут тоді я не знала відповіді на це питання. Сьогодні я її добре знаю. Все змінюється, погодься. І людям треба теж давати. От я завжди, коли чую такі відповіді, думаю, що людям треба давати час визнавати певні зміни і в собі також. Ну, по-моєму, ми дуже толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Толерантні? Так. Ми? Зі мною? Так. Да. Ну, як на тебе не їхала Емма за українську мову. Так зараз ти ще бачиш зі мною українською. І ми про це не говоримо навіть, це само собою ти зрозуміло. Ти вважаєш, що я через це почала розмовляти? Через Емму? Ні, я не вважаю, що через Емму. Я вірю, що ти це зробила щиро і що твій перехід... Так, але ти сказала до того, що ми робимо це дуже толерантно з тими, хто помилявся. Ми даємо шанс своїм людям стати на сторону українства і відчути себе українцем. Не має значення, який у тебе паспорт. Ти вважаєш, що ми робимо це толерантно? Дивись, ми даємо час, і це толерантно. Те, що ми кенселимо всіх, так. Це... Так, а де толерантність? Час – це просто життя людини з її процесами, болями, розпадами. І якби було толерантно, можливо, тоді не було б культури кенселингу в такій агресивній, страшній формі. Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною. За те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати. Це розмова дуже важка, тому що ти говориш зараз про формування, ти говориш зараз оціночно про цілий період, про цілу епоху 30 років формування країни, всередині якої запит на все, що називалося мистецтвом, культурою, музикою, телебаченням, взагалі всім, то, що ми сьогодні з тобою вставляємо в конструкцію шоу-бізнес, вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії. На запиті аудиторії, повторюю. Я тебе розумію і чую тебе зараз. Просила да. Зовсім іншого. Чому вона цього просила? Чому це інше питання? Я відповідаю на твоє питання, на твоє звинувачення публічних людей в тому, що на їх руках всіх кров, бо вони вибудували цей шлях. Це не так. Артист завжди відповідає запиту. Артист здебільшого, тому це шоу-бізнес, тому це попса, тому це популярність, працює на свою аудиторію, вона цього просить. Я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, і ніхто не приходив на їхні концерти. Артист бачить, чому я, власне, і витратила багато часу цього інтерв'ю на твій шлях 10-річний, коли ти сказала, я не буду цього робити, а до Карель з Пономарьовим не піду, тому що там російська. І ти одразу стала аутсайдеркою на 10 років. На 10 років, Христина, ти так вважаєш, що я була аутсайдеркою? Аутсайдеркою шоу-бізнесу. Угу. В класичному його розумінні, в твоєму розумінні. Я це так не відчуваю. Я відчуваю, що це був природній і повільний ріст. Так само, як і моя зараз... Так це і найцікавіше. І найцікавіше. Той самий «Океан Ельзи» став популярний. І після того, як стадіони в Росії збирав. Я це чула тисячу разів. Ти ж не можеш казати, що на руках людини, яка тобі в тому числі допомогла, кров всіх українців. Це трохи категорічні речі, які... «Океан Ельзи» ніколи не співали російською.
Ти зараз можеш мені дати ляпаси. Я була на концертах, російською вони не співали. Але повір мені, будь ласка, скільки стадіонів Океан Ельзи зібрав в Санкт-Петербургі, в Москві. Я це пам'ятаю. І... Це тоді, коли Росія не нападала на Україну. Ти зараз спекулюєш моїми словами і маневруєш між своїми реченнями. Ти мені сказала, що ми всі, хто сьогодні є в перехідному періоді, маємо кров на руках українців. І я тобі це не дам так просто взяти, бо це доволі серйозне звинувачення. Ніхто не хоче мати кров на руках. Бо це не так. Бо це називається формування молодої незалежної країни. І зараз те, що відбувається з нашою країною, це нам всім, до речі, дуже великий історичний показник того, який вибір ми надалі зробимо. Але коли ми відщепилися від цієї огидної радянської в якій зростали мої бабушка, дідушка, моя мама, папа, Крим весь. Тобто ти вважаєш, що повинна була статись війна для того, щоб ми відщепились? Я вважаю, що не можна говорити чорним і білим. Я тебе запитала пряме питання. Ти вважаєш, що треба було, щоб сталася війна, щоб Росія на нас напала, для того, щоб ти захотіла відщепитися від цього? Ні, я завжди хотіла. Я завжди вважала себе українкою. Вони всі не хотіли відщепитись? Чому ти не хотіла говорити українською? Я говорила українською. Останні 5 років я вела всі проєкти українською мовою на телебаченні. І нехай мені хто-небудь покаже російську. Це раз, я закінчу. Друге, я не хочу, щоб... Категорія, що ми всі мали пройти через війну, сьогодні звучала як догма абсолютно поверхова. Тому що ти сама сказала про толерантність і перехід. Я абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за 5-10 років абсолютно вся Україна говорила б українською. До того йшло, показники трансформування були, закони приймалися, молодь вся говорила українською, мої діти блискавично говорили українською, перейшли читати, дивитися, спілкуватися на українську? Ні, це було б, але б довше. А зараз це відбувається великою кров'ю, великими смертями, постійними срачами. Якщо всі виживуть, публічні люди, і не згорять, і не зненавидять, і пройдуть через такі серйозні звинувачення про кров на руках і виживуть, ми можемо стати нелюдями, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємося. Це теж, Дивись, я тобі дуже вдячна за твою реакцію. І, можливо, мої слова були занадто колючими. А що ці хлопки означали? Те, що це була прекрасна промова. Я тебе почула. Добре. Це не іронія. Виглядає як іронія, на жаль. Про толерантність твоїх вуст, це звучить достатньо лицемірно. Бо ти не маєш толерантності до цього. Мені шкода. Я виросла, я тобі скажу, чому я так думаю. І чому моя позиція така. Ця позиція і приводить до ворожості всередині країни. Давай не будемо зараз говорити, хто де виріс, але я тобі просто... Так я і не говорю, це твої слова. Окей. Мене з дитинства вчили ненавидіти і все російське. Толерантність – це широке поняття, і вона може бути різною, і різного рівня. Толерантність – це толерантність. Толерантність – це розуміння людей і їх поведінки, намагаються. Я розумію. Дивись, я ж хіба тебе засуджую, чи тих людей, які зараз говорять українською? Достатньо цікава річ – це реакція, моя органічна реакція на те, коли я побачила, що тобі 31 рік. І я спіймала себе на тому, що я так само, як і всі, до чого я веду стереотипно, дивуються, що, мовляв, вона ж така дитинка ще, дівчинка. А 31 рік – це вже молода жінка. Дівчинкою вже не назвеш. І от
про цей образ. Юна зірка, юна співачка, Христинка Соловій, Христинка, ця дівчинка маленька. Ну, тобто, ніжна квіточка така. Це був образ сформований... Це оптичний обман. Ну, погодься, що цей образ є. У мене зріст 1,59 м. Доволі бейбі фейс. Тому і дівчинка, ну, в нас таких багато. Я не вважаю, що це мій привілей. Ні, тобто це не був сформований образ. Ні, абсолютно ні. Задуманий, що ні, от ні. Я... Хто, ти думаєш, хто, Вакарчук мені образ придумував, чи хто? Мені просто цікаво. Просто ніхто на голосі, не придумав. На голосі дійсно зовсім дитина. Дивись, я любила всі ці... цю естетику такої німфетки. Бо я полюбляю... цю тему. Я захистила диплом на цю тему. Тему? Любовна історія в компаративістичному аспекті на прикладі романів Володимира Набокова «Лоліта» і Віктора Петрова Домонтовича «Дівчина з ведмедиком». Образ німфетки. А чому я в цій роботі намагалась довести, що героїню з подібним психотипом, а німфетка – це психотип, а не вік і не педофілія. Ага. В літературу ввів швидше Віктор Петров, ніж Набоков. Набоков був пізніше. Я не думаю, що хтось із них читав одне одного. Але якщо ідеї в космосі, то наша була швидше. А чому тобі цікаво було цю тему досліджувати? Слухай, це був день, коли мені вперше дозволили ночувати в подруги і по телевізору показували фільм «Лоліта». Угу. Мені було... Я не знаю, скільки років. Може, 10, може, 11. Дуже рано, так. Да. Потім я вкрала в книгарні книжку, бо я була з таки доволі сім'ї нижче середнього рівня достатку. І я її поцупила. І коли останній раз приїжджала в Дрогобич, я її поклала назад. Через 20 років? Да, десь так. Чому мені це подобається? А чому нам подобається певний тип чоловіків? Чому нам подобаються певні, скажімо, психотипи людей? Бо ти себе відчуваєш з ними органічно, воно тобі цікаво, воно тобі близьке. Ти бачиш в цьому... інтертекстуальність. Тобто можна сказати, що захоплення таким образом – це певне відзеркалення свого психотипу. Саме так. І Лоліта – це дівчина, яка цікавилася чоловіками старшими за нею. Ні, вона на мене цікавилася. Вони цікавилися нею. І це теж тобі близько? Це дуже мені близько. Чи були в тебе романи з однолітками? А вже ж. Моя перша закоханість – це старшокласник. Угу. Мені було 14, я поступила в гімназію і закохалась. Він був очкаріком, кавенщиком. Тобто він все одно серйозніше виглядав, ніж однолітка? Ну як серйозніше? Ну, він був трохи старший на років на 3-4. Але у нього була дівчина, а я була коханкою. Я розповідала цю історію на подкасті About. Ну, там нічого не було, але все ж таки свою цноту я втратила з ним потім. Свій сьогоднішній образ ти ще порівнюєш з образом Лоліти? Як би ти його охарактеризувала? Мені дуже не хочеться цього казати, але мені здається, що в мене немає образу, я дуже різна. І мені тісно в одному образі. І було завжди тісно. І я зараз їду в тур. І ми з моїм уже арт-директором, котрий з візажиста став арт-директором, придумали концертну концепцію, у якому у мене
я перевтілююся в різні образи, і вони всі відповідають моїм іпостасям. І це мені дуже подобається, мене це дуже захоплює, вся ця робота і підготовка. І тому я не маю відповіді на твоє питання, з яким образом я себе асоціюю зараз. Бо їх за день може змінюватись декілька разів. Ні-ні, ну все одно є якийсь сталий образ, завжди такий чистий образ, завжди дуже красиво викладений. Це був інженю, який поступово трансформувався в фам-фаталь. Фам-фаталь, до речі, дуже, от мені фам-фаталь, ти в кліпі «Серце». Угу. Це воно, фам-фаталь. Ти так себе там органічно дуже почуваєш. А це була ідея Сергія, як я вже сказала, посадити мене на трон. Я трохи хвилювалася, тому що знаю, що одна американська співачка вже це зробила, але вона це зробила не в церкві. І я про Лану Дель Рей. Да. Угу. А в чому питання було? Ну це я так відтіювато веду до Сергія Жадана. Класно, через літо. Сьогодні, бачиш, отак краще говорити напряму. Ну, тобто він старший за тебе? Ну, майже на 20 років. Так. І давай на чистоту. Я наголошую, мені 31. Так, прекрасно. На час нашого знайомства мені було скільки? 29 чи 30. Як в твоєму житті з'явився Жадан? Він покликав мене на інтерв'ю. Я прийшла до нього в червоному піджачку. До того жодного знайомства, контакту, книжки? Ні, ми ні разу не перетиналися. Хоча я нагадаю, що я за освітою філолог. І я ходила на багато літературних презентацій, зустрічей, вечорів, на яких він був, але там завжди було настільки багато людей, що мені було лінь стояти в черзі, і я його ні разу не бачила, я з ним не перетиналася. Книги? Він читала його? Вірші читала. Вірші. Не прочитала жодного роману на час нашого знайомства. Чого? Не дійшли до мене руки, потім почитала. Після знайомства? Так, після знайомства. Він тебе особисто покликав на інтерв'ю? Так. Що сказав, як запросив? Особисто чи не особисто? Я ж хотіла відмовити, а ти мене переконала в тому, що варто. А чого ти переконала Софію, що тобі варто піти? Ну, тому що я вважаю, що він живий пам'ятник українській культурі. І його проєкт, цей подкаст, він дуже цікавий, і мені хотілося б бути там. А чого ти відмовила? Подивилась на кількість переглядів, постійно нам це не треба. От бачиш, оце шоу-бізнес. А тому ми прийшли до тебе, Маша. Шоу-бізнес, бачиш. Мені подобається лавіювати. Да-да-да, я вже це розумію. І ти, власне, йому одразу дала з перших хвилин зрозуміти, що він для тебе пам'ятник, взірець, легенда. Да. Я сказала йому, що я дуже довго хотіла з ним познайомитись. Але я коли дивлюся інтерв'ю і бачу ці брови, ці очі, оце... Свої. Так. Да-да-да, ну багато хто говорить, що ти його відверто зваблювала там сиділа. У нас сьогодні в гостях Христина Соловій. Христино, привіт. Привіт, Сергій. Насправді... Я вже тобі тут майже зізналася, що я колись дуже хотіла з тобою познайомитися. Ну, бачу, я насправді теж дуже хотів з тобою познайомитися. Це було не відверто, це було несвідомо. В мене така є... Це Софія, моя піарниця, вона зауважує, що... Вона мене дуже добре знає, дуже близько, як ніхто. Оце от зваблення, це моя... В моїй природі. Я... Ну, так зрозуміло. Ну, це ж... І ну, я тебе зваблюю, ти мене зваблюєш зараз. Кожна розмова – це зваблення. Кожна розмова – це маніпуляція. Кожні стосунки – це маніпуляція. І це гра. Тому я не бачу в цьому... Ти розумієш, я не розраховувала на те, що у нас будуть стосунки, коли я себе так поводила на цьому інтерв'ю. Ось до чого я веду. Я просто ще обдумую те, що кожні стосунки – це маніпуляція. Мені здається, що така поведінка, вона органічна, коли тобі людина цікава. Ну, він безперечно разі. Цікавий чоловік, поводься. З нецікавою людиною так би не поводилася. І інтерв'ю відбулося. І що далі? Як зав'язалися ваші стосунки? Через
два тижні він написав мені про те, що хоче зробити пісню спільно. Угу. Я сказала, що пісня мені не сподобалась, і давай спробуємо щось зробити разом. Він запропонував пісню. Да. Угу. А потім... А вона правда тобі не сподобалась? Вона правда мені не сподобалась. Це була пісня з, по-моєму, з гуртом Гайдамаки. Ну, я не відчула, що там є місце для мене. Не боялася образити генія? Ти не боїшся когось образити. Це було зайве питання зараз. За цей час, так, мені здається, що це зекономило нам здоровий час обом, ніж би ми витратили на погану пісню. Я думаю, що потім ще був якийсь діалог у нас короткий про пісню. Ти запропонувала свою чи ні? Чи... Я не запропонувала свою, я запропонувала, давай ми поспілкуємось і створимо нову пісню разом, а не вже щось, що існує. Угу. Це було 23 лютого 2022 року. Ввечері. І він почав писати мені, що він хотів би зі мною випити. І нас зв'язалося вже романтичне спілкування, яке тривало декілька місяців. Що ще ти хочеш знати, Маша Єфросиніна? Чекай, якісь місяців, років, ні? Ні, декілька місяців тривало спілкування в форматі онлайн. Побачень. Онлайн спілкування. Він присилав мені вірші, я відповідала йому, іноді скидувала якісь там селфі свої, які він просив мене скинути. Селфі. І коли ваші стосунки перейшли з онлайн побачень вже в стосунки? Тоді, коли ніхто про це не говорив публічно. У нас були стосунки. Я, так як я в творчості відтворюю свої особисті історії, я запросила його знятися в кліпі. Ну і він, звісно, погодився. На той момент наші стосунки були в розпалі. В кліп «Юність». Так, я розумію. Це і в кліпі видно. У вас була домовленість, що ви не... Ну, як кажуть, ми не приховуємо, але і не афішуємо. Чи ви все ж таки домовилися, що будете до останнього подавати це як творчий тандем? Я просила подавати це як творчий тандем. Чому? Я на той момент була в стосунках. І Сергій також був ще в шлюбі. Хоча на першому нашому побаченні... Я, до речі, повела його на цвинтар, на байкове кладовище. Я люблю цвинтарі. Чому? Ну, там романтично. Як він від... Там багато відомих людей. А що ти робиш на могилах відомих людей? Сижу, читаю. А як він би відреагував на твою пропозицію? Прекрасно. Там багато поетів і письменників, українських відомих діячів. До чого я вела? Ти дуже хочеш про нього поговорити, так? Дивися, я вважаю, що це один з найяскравіших взагалі і дуетів. Я особисто вважаю, що коли двоє талановитих людей роблять союз, в цьому є лише прекрасне. Хоча розумію, що за цим стоїть багато страждань, можливо, тих людей, яким було розбито серце, але в житті так мало космічних союзів, яскравих. Це був космічний союз. І це було видно, ну, мені особисто так. Я дуже радію, що ти це довіряєш тут. Тому взагалі сьогодні я вже можу сказати, що життя надто швидко плине. І сьогодні ми розуміємо, як швидко воно закінчується. Тому сьогодні я не бачу сенсів щось там приховувати, але або чогось себе полишати, не давати собі щось робити. Ми зробили. Ми багато зробили разом. Тому і цікаво. Я дуже рада, і в цьому велика його заслуга. Він був завжди мотором і рушійною силою, і взагалі ці стосунки і творчі, і особисті, це була його ініціатива. І мені
раніше навіть було шкода, що мої почуття виявилися не такими сильними, як його. Протягом всього роману? Ну, так. Да. Він дуже цього хотів. Я трошки впала в ілюзію, що я не можу йому цього не дати. Але, зрештою, я закохалась і все сталося, як сталося. Чогось ти з сумом про це говориш? Бо це була дуже напружена історія, вона здорово потріпала всім нерви. Через те, що... Всім сторонам. Через що? Через те, як це сталося. Я б не хотіла про це говорити, про деталі. Але було непросто. І я зараз на антидепресантах. І ще відтоді, відколи почалася ця... Точніше, від того, як це закінчилося. У вас закінчився роман, закінчилися стосунки? Так. Та. Ну... Закінчилось. Хто був ініціатором? Я. Чому? Бо я закохалась, і я не змогла на два фронти. Ти закохалася в іншого чоловіка? Так. І ти чесно про це сказала Сергію? Ні. Він про це дізнався. І це було дуже нечесно. Мені дуже шкода, і я просто хотіла вибрати правильний момент, щоб йому це сказати. Але я думаю, неможливість наших стосунків полягала в тому, наскільки у нас насичені були графіки, наскільки рідко нам вдавалося бачитись. І якщо йому легко було зірватися і приїхати на мій концерт, в мій тур, то мені було важче таке саме зробити для нього. І відповідно до цього, можливо, це моє виправдання, можливо, це якийсь самообман, але я дійсно чекала зустрічі, щоб йому при зустрічі це сказати, а не телефоном. Я дуже тобі дякую за цю відвертість. Які у вас зараз стосунки з ним? Ну, ми будемо вітатись при зустрічі. Він бажає мені бути щасливою і коханою, і я бажаю йому того самого. Якби можна було щось змінити в цьому вашому, я так розумію, наповненому виключно емоціями на піку романі, що б ти змінила? Як хорошими, так і поганими. Я б раніше завершила ці стосунки. І не довела б до того, що сталося. За що ти вдячна йому? Він людина, у якої є два серця. Одне зупиняється, інше починає працювати. Він ніколи не зупиняється, і це заражає. Я навчилась в нього цьому. Вдячна за всі його подарунки, за всі його вірші, які він мені писав. І за всі концерти і автопаті, за всі знайомства з прекрасними людьми, з якими він мене познайомив. Дуже багато за що ще вдячна. Про що не можна говорити. За що б ти попросила вибачення? За те, що не була до кінця відвертою, за те, що побоялася. Чомусь вирішила за нього, що його це образить, і він цього не сприйме. Але він дорослий чоловік, і я знала, що він дорослий чоловік. Але поступила як маленька дівчинка.
Маємо надію, що його мудрість дозволить це зрозуміти. Я більш ніж впевнена в цьому. Навіть якщо у нас не буде спілкування більше. Бути з генієм – це як? Бути як? Бути в його полі, бути в його серці, бути його коханою жінкою. Для мене це було доволі виснажливо. Я багато віддавала, саме енергетично і ресурсно. І дуже боялась стати його тінню. Це не моя роль. Ми про це розмовляли, він мене всіляко переконував, що це не так і не може бути так. Бо серед нас двох зірка ти. Але це було непросто. Я чомусь зараз подумала про Святослава ще. Якщо... А вони друзі. Вірити твоїм словам, то там ти не була коханою жінкою, не була в його полі. Але це теж було для тебе виснажливо, наскільки ти дала зрозуміти абсолютно. Інтелігентно. А потім я подумала про образ Лоліти, який подобається увага дорослих чоловіків. Ти не думала про це? Це дійсно тобі подобається чи ні? Я думаю, що я достатньо доросла жінка, щоб отримувати увагу дорослих чоловіків. Чоловік, в якого ти закохана сьогодні, теж старший за тебе на багато років? Старший. Не набагато. На 10 років. На 11, окей. Що в ньому такого, що так блищать твої очі, коли ти про нього кажеш? Він робить мене щасливою. По-справжньому. І він наповнює мене. Тобто це не подарунки, не романтичні витівки, це не все. Вірші. Це все. Як це змінює тебе як артистку? Це додає мені сил. Це додає мені сил, натхнення, наснаги, робити ще краще те, що я роблю, а не викроювати в себе щось для того, щоб догодити комусь. Знаєш, як квіточка, яку треба поливати. Тобто кліп «Серце» був знятий якраз в розпалі стосунків? Ні, чи вже... це юність була знята чи... в розпалі стосунків. Так, юність, вибач, будь ласка. А це вже наприкінці. Ну, але ви були ще в стосунках. Так, і зразу десь... Я не пам'ятаю точно, але за якийсь дуже короткий час ми розійшлися. Цей кліп наробив багато галасу. У тебе є два серця, віддай мені одне, віддай мені одне. Мені цікаво кілька речей. Це була твоя пісня, написана тобою пісня повністю. Це була... Музика це твоя, його вірші? Так. Так. Народилося воно без особливих там спорів, диспутів. От народили пісню. Ми і вона... приїхали на якусь презентацію його до Львова, напились дуже сильно з братами Гадюкіними. Я пішла спати, встала і розумію, що я всім пообіцяла, що я їм надішлю демку.
І я не можу відкрити очі, бо в мене квадратна голова. Але мені треба скинути демку. І я, значить, іду до свого фортепіано. І думаю, що ж я можу зараз? Що ж ти можеш? Що ж ти можеш, коли ти в такому стані? Нічого ти не можеш. Закрила, потім ще раз так само повернулась. І в мене народився цей мотив. У мене було декілька варіантів віршів. Я вже пробувала раніше, але це все було не те. Це, знаєш, такий стан напівсвідомості, він дуже правдивий. Я ніяким чином не рекомендую нікому набухуватись, щоб писати пісні. Це дуже погано. Але ти ніби дістаєш якийсь надресурс. Це наче, щоб... коли майже вмираєш. І от те, що істинне, воно з тебе вирветься. Ідея знімати в церкві. Чия була? Сергія. Сергія. От ви про це говорили, що це була ідея Сергія, ти побоювалася, що тебе можуть спалити. Це було дуже смішно. На площі, але це все гумор. А насправді, щоб знімати в церкві, треба ж отримати дозвіл від церкви. Mm-hmm. То ви його отримали, якщо ви там знімали? Звичайно, що ми його отримали, і всі були задоволені, і так. Все було супер. Але церква побачила, і ви виявилися дуже незадоволеними. А коли вони дають цей дозвіл, вони ж хіба не просять там сценарій, або що ви будете там робити? В них був сценарій всього, що було, мало бути знято в церкві. Так, а потім вони побачили і... А потім вони побачили те, що ми дозняли. Це ж режисерська задумка. Режисер займався всіма приготуваннями, всіма домовленостями. Ми до цього ні я, ні Сергій не мали ніякого відношення. Але ж церква зреагувала, наскільки я пам'ятаю, з матеріалів, не на те, що ти дуже красиво дійсно сиділа в тій церкві, а на це те, що... Це була інквізиція. Ти пам'ятаєш? Ні-ні-ні. Хіба вони не зреагували на те, що дівчата цілуються в кліпі? Вони зреагували на те, що дівчата цілуються. Мене називали вавилонською блудницею, французькою повією. І все, що тільки мені подобалось колись в серіалі «Борджіа». Батюшки знають такі слова! Уяви собі. У мене стосунки з церквою і з вірою дуже складні. Я виросла в дуже релігійній родині і колись навіть була в ордені Святої Філомени, молилась 36 разів на день. А потім я так втомилась і подумала, а що буде, якщо я не помолюсь сьогодні? І нічого не сталося. Вибач. Але це ще не все. В дитинстві, коли... Що? Я чомусь це уявила, як ти приймаєш це рішення. Ось сюди. Да. Це так і було. Я тебе уявляю чомусь в красивій білій ночнушечці. Так. Чи... Вона була також. Красива біла ночнушечка. Потім, коли я... На колінця. Я ж не просто молилась, на колінах молилась перед образом. І я бачу в цьому ще символізм і якийсь такий, знаєш, тригер. З дитинства, коли діти загадують бажання якісь, там, знаєш, коли прилітає, як вона називається? Зірка, типу, падає коли? Да. Або зірка, коли падає, або коли прилітає пір'ячко якесь, да. Або коли ти знаходиш бузок з трьома. Знаєш, що я загадувала? Господи, я хочу бути Дівою Марією, візьми мене в свої жони. Я на повному серйозі цього хотіла. Я одягала тюль, підходила до дзеркала і складала отак руки. А чому ти хотіла бути? Я не знаю. Я думаю, що це проблема моїх батьків, що вони мене так виховали. Можливо, що, тобі подумалося, що, їй всі моляться. Може, ти хотіла, щоб тобі всі молилися? Тоді я точно не могла про це думати. І зараз я не хочу, щоб мені всі молились. Підсвідомість ніхто не відміняв. 2 роки я прожила зі свідками Єгови. Це тітка, у якої я жила. У Львові, коли навчалася в універі. І тоді я стала атеїсткою. Вже там зовсім. І ще Код да Вінчі допоміг фільм і книжка.
до речі, Дене Брауна я читала в той час, коли діти читали Гаррі Поттера. Мені ніяк не заходив Гаррі Поттер. Мені сподобалась історія про Святий Грааль. Більше зайшла. Сьогодні твої стосунки з релігією які? Я думаю, що зараз я, скоріш за все, агностик і трошки фаталістка. Але менше з тим, ти не хотіла знімати в церкві, але пішла на поступки Сергія. Ні, я не була проти знімати в церкві. Мені дуже подобається естетика католицизму і всі ці речі викликають захоплення. Будь-яка релігія – це нематеріальний і матеріальний культурний пам'ятник, пам'ятки. І церква Святого Андрія, в якій ми знімали цей кліп, неймовірно красива, mm-hmm. і це хотілося показати. Ну, хотілося б, щоб у них було більше прихожан, в тому числі і людей з ЛГБТ, тому що Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі». В Біблії написано, я читала Біблію. Тебе не злякало таке обурення церкви? Мене дуже злякало. Я думала, що їм це не сподобається, але що це фактично було ледь не спалення мене публічно. Такого я не очікувала. Ну, по суті, вони зробили нам безкоштовний піар, якого ніхто не планував взагалі. Мене закенсилила церква, ну, з Андрієм. Чудове. Ну, просто висловлювання церкви були тільки в мій бік. І я вважаю, що це дуже сексистська... Це, власне, було моє наступне питання. Як Сергій в цьому? Яка в нього була роль в цьому? Він вважав, що якщо він висловиться на мій захист, то... то мені буде ще гірше. І він вирішив мовчати. Але а ти просила його? На той момент ми вже розійшлись. А тобі б хотілося, щоб він висловився? Перші дні мені хотілось, а потім я подумала, що я сама справлюсь. А от, до речі, чому, як ти думаєш, дісталося лише тобі? Ну, тому що в нас патріархальне суспільство досі. І в нас немає... Ну, жінка завжди у всьому винна. Жінка – гріх. Яка може бути позиція церкви в цьому? Сергій відомий і шанований в Україні і в всій Європі письменник, а це якась співачка. Ясно, що з неї. Вона ще в червоних колготах там. Ні, губи мене вразили. Біла шкіра і червоні губи. О! Вух! Це якось вплинуло тоді вже на ваші стосунки? Ну, навколо тебе несеться, його не торкається, ви там вдома чи десь, ну, це вдвох? Я відсторонилася від нього ще більше після цієї історії. Угу. От. Але я б не сказала, що саме кліп на наші стосунки якось вплинув. Ні. Тобто, коли виходив кліп, от ви вже Єновичі були у 2023, вже в ваших стосунках був... Ні, кліп, ми зняли інтерв'ю у Жені до релізу кліпу. Ну, кліп вийшов на наступний день. Ну, це ж типу день-два, да. Різниця. Але в стосунках вже була у вас така тріщина? Так, да, була вже. Ну, давніше вже з'явилася. Мій улюблений сьогоднішній небанальний хід інтерв'юерський. Якби можна було не знімати в церкві, ти б не знімала? Чи ні, я дуже хотіла зняти в церкві. Ти не шкодуєш ні, про цей кліп? Ні, абсолютно не шкодую. Я вважаю, що церква... Незважаючи на прокляття всіх батюшек... Колись церква переоцінить цей кліп. Це була вже інша церква, знаєш, я думаю, не сучасна. Я цього не сказала, ти сама це розумієш, і багато людей це розуміють. У нас проблема з критичним мисленням. І це дуже глибоко мене хвилює і зачіпає завжди. Тому що скільки ти не пояснює людям, скільки не давай їм контекстів правдивих, істинних, проти їхніх переконань не попреш. Слухай, я от подумала, церква церквою, а батьки? Якщо релігійні батьки, як вони відреагували? Ну, вони релігійні такі, як, дивись, мій дід, прадід мій Євген, він був дяком на три сільських парафії. Він завжди ставився до своєї професії як до професії. Угу.
прибутковий. Він був не без цього. Найшанованішою людиною на селі. Брат його був священником в Франківській, Івано-Франківській області. І, ну, по суті, весь мій рід – це духовенство. Чого зараз церква з'єрепенилась, я не розумію. Реакція батьків? Ну, у батьків доволі традиційні погляди на сімейні цінності. Їх більше зачепила ця частина історії з ЛГБТ. Але з приводу зйомок кліпу в церкві я отримала компліменти як від мами, так і від тата. Добре, від проклять, ну, від з боку церкви, перейдемо до просвітлення і до святих тем. Це такий тупий жарт в мене. Нормальний. Пісня, я хотіла сказати, до цілющих пісень. Твоя пісня, яка, як кажуть, рятувала наших бійців, ментально підтримувала, які захищали Азовсталь. Розкажи цю історію. Я отримала від нього відеоповідомлення. Він був під обстрілами якраз. І з автоматом в руках говорив мені слова, які хоче почути, напевно, кожен автор, кожна співачка, які я не думала ніколи в житті, що я почую такі слова. Про те, що він врятував не тільки своє життя, а завдяки моїм пісням він вивів дуже багато людей. І в той момент мені здавалося, що це не я. Не я, Христина Соловій, не я написала всі ці пісні. Не до мене він говорить, не може такого бути. Чому? Я не знаю, в мене трошки був комплекс самозванки раніше, що я цього всього не заслужила. І тут іще таке. Він сказав, що в найважчі епізоди, найстрашніші епізоди, він слухав мої пісні, і вони додавали йому сил, віри і життя. І як мені з цим жити було потім, я йому відразу відповіла, записала йому відеоповідомлення, сказала, щоб він приходив на концерт, я його обійму. Він мені написав, що тепер я точно мушу вижити і всі мусять вижити, бо обіймашки – це святе. Я покажу тобі це відео потім. Побачилися ви з тих пір? Чи? Ми бачилися неодноразово. Ми приходив дружимо, на концерт? Підтримуємо зв'язок. Поки що не приходив, бо в мене з того часу не було концертів в Києві. Але він присилає мої улюблені квіти на всі свята і каже, що я його янгел. А я думаю, що ці воїни – це справжні наші янгели, які воюють з демонами. Ти ж їздиш до хлопців і так, дівчат. Я завтра поїду. Важко спілкуватися? Ні. Мені дуже легко. Я тіряюсь, я розгублююсь, я не знаю. Чого? А мені хочеться просто падати на коліна і їм дякувати. В мене бракує слів, і я чомусь відчуваю, що я не маю, що їм дати, окрім подяки. А цього типу мало. Я маю пісні. Да. Я їм даю пісні, я їм даю всю свою ніжність, всю свою любов з цими піснями. І це те, що їм потрібно, тому що вони дуже часто забувають і перестають відчувати себе людьми. Вони жахливо звучить. Втрачають людяність, тому що це постійний день бабака, одні й ті ж завдання, ти на межі життя і смерті, і всі твої потреби зводяться до банальних якихось інстинктивних речей. І ти забуваєш, що тебе вдома чекає мама, кохана дівчина, сестра, що в тебе є донька. І коли я приїжджаю на фронт, я їм про це все нагадую. І коли вони втрачають сили, вони їх отримують назад. Ти співаєш, вони слухають? Я говорю з ними, я співаю, їх обіймаю всіх. Всіх з цих спітнілих чоловіків я обнімаю.
Міцно-міцно. Як тільки в мене сили є. Жінок багато там бачиш? Жінок бачу. Жінки завжди попереду на моїх виступах. Але все-таки в своїх піснях я оспівую чоловічу енергію. І вони для мене зараз найбільше натхнення. Що тебе лякає сьогодні? Смерть. Смерть близьких. Не тільки моїх рідних, а тих близьких, котрих я полюбила. Я зараз про тих, хто воює. Я чекаю, моніторю новини і думаю, тільки б не вони. Це єдиний мій страх. Померти від ракети, мабуть, не так страшно. Бо навряд чи я це відчую, якщо в мій дім прилетить ракета. Я думаю, це станеться швидко. Страшніше бачити смерті близьких і жити з цим. Це правда. А ти чого боїшся? Я повернула сина в Україну. Не можу більше жити на відстані, бо я в Україні, бо тут чоловік. І от з поверненням Сашка мій єдиний страх, що я не встигну його захистити. Угу. Я розумію. Що щось я не встигну, що я... Він ще постійно говорить. Мені так подобалося бути в безпеці, мам. Мені подобається, коли я відчуваю, що я в безпеці. Скільки років? 9. А я от повернула, бо вважаю, що ми маємо проходити випробування сім'єю. Інакше в нас її не буде. Це дуже правильне рішення. Інакше не буде просто я родини. Я тебе дуже в цьому підтримую і в тому, що ти це транслюєш. На всю країну, тому що ми багато чого втрачаємо в цій війні. І сімейні цінності, родинні цінності – це те, що нас об'єднує, це те, що заставляє нас триматися купи. Стосунки втрачаємо. Так. Тому нові образи, концерти, правда, яку можу транслювати я і ти, і віра. Як би ми до неї не ставилися. І любов без каяття. Яка? Бо за любов не можна каятись. Яка нас наповнює. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую, правда.